Основне завдання нашої сівозміни – це довготривала родючість ґрунту. Власник німець, власник українець. Ага, ти приїхав за кордон, а ти щось трошки будеш не такий. Щоб положити ту насінинку, можемо на коліна глазити півдня. Так, буряк майбутнього включатиме в себе стійкість до кореневих гнилей, нематоду, ертоспороз. Щоб все і зразу. Таке можливо? Ні, ну це я би сказав такий німецький варіант. 70% конвізу, 30% класика. Це прорив на ринку, аналогів просто якому немає. Друзі, надзвичайно приємно вас вітати на черзі новий епізод КВС-подкаст, присвячений улюбленій темі сучасних аграріїв – цукровим бурякам. Культурі, котра продовжує підкорювати українські лани завдяки своїй затребуваності та високій рентабельності виробництва цукру. Цукрові буряки наразі досягли заслуженого тріумфу в українському агро. Тож сьогодні ми, так би мовити, зануримось у захопливий світ цієї солодкої культури, яка завойовує серця агровиробників та ринки завдяки своєму підвищеному попиту та величезному економічному впливу на розвиток агропромислового комплексу України. І, власне, під час КВС-подкаст ми дізнаємось про технології вирощування від лідерів галузі, розкриємо таємниці стабільного отримання високих врожаїв і визначимо найголовніше, як цій культурі вдається бути однією з ключових фігур у сучасному аграрному ландшафті та продовжувати розвивати українське сільське господарство. Цього разу ми, так би мовити, розширились. Як ви бачите, нас вже четверо, з чим КВС-подкаст можна і привітати. Тож розмова буде однозначно насиченою і динамічною. Я із радістю представлю учасників КВС-подкасту. Тож, друзі, зустрічайте. Олег Юхімюк, головний агроном компанії Harvest Agro. Пане Олеже, добрий день, радий вас вітати. Андрій Новак, начальник відділу розвитку продуктів та агросервісу бізнес-підрозділу «Цукрові буряки» в КВС «Україна». І його колега по цеху Олег Строка, агроном-консультант з питань вирощування цієї культури. Панове, надзвичайно приємно вас вітати. Сьогодні така справжня чоловіча компанія, знову ж таки, в розширеному складі. І, друзі, в нашій студії присутні два Олеги. Наші глядачі можуть і слухачі, відповідно, загадувати бажання упродовж всього подкасту. Глядачам буде зрозуміло, в принципі, до кого я звертаюся, а от слухачі, які будуть просто слухати подкаст, щоб могли ідентифікувати. Я пропоную, що до пане Олеж, до Олега з КВС Україна я буду так і звертатися. Олег КВС Україна і Олег із Harvest Agro, якщо ви не проти, звичайно ж таки. Але я думаю, що у процесі нашої бесіди у будь-якому випадку наші слухачі вже зрозуміють по голосу, до кого я звертаюся. Пане Андрію, ви один наш постійний учасник КВС-подкастів. Я думаю, що наші і глядачі, і слухачі по голосу вже вас ідентифікують абсолютно без проблем, враховуючи, що це третій подкаст з вашою участю, якщо не помиляюся. Так, приблизно третій. Сподіваюсь, за новорічні свята ми розширилися не дуже і фізичному. Я трошки піднабрав, відверто кажучи, 5 кілограмів. Не знаю, як ви. Аж 5. Аж 5, да. Аж 5 уаж. Ми починаємо. Тож, друзі, будемо знайомитися ближче з нашими новачками, новачками проєкту КВС-подкаст. Пане Олеже із Harvest Agro, розпочинаємо із вас. Підприємство, яке ви представляєте, добре відоме на заході України своїми високими технологіями та інноваційними підходами у сільському господарстві. Цікаво, як ви потрапили в Harvest Agro, чи можете розповісти, і, власне, який досвід маєте, попередній досвід роботи в цій сфері? Так, Harvest Agro – це моя перша компанія, в якій я працюю. Мрія про цю компанію була ще з дитинства. І коли мені було ще, напевне, 10 років, я вже хотів потрапити в цю компанію. Спочатку мій тато працював там трактористом, і мені постійно приходив з роботи, розказував, що він робив. І це згоріло таке бажання. Я хочу туди. І вже в шкільні роки я почав там тату мене брати на роботу, потім сказав, що колоски обрізати житі.
І я ходив туди, і з цього, власне, починалася моя, можна сказати, кар'єра саме тут. І відразу після школи я прийшов, мене взяли на роботу як в складна жнива, і мені було, я глибше вивчав те все, глибше був в цій компанії. І потім вирішив, що, мабуть, треба бути тут. І я після того склав іспити, поступив до вишеного агронома. І вже на першому курсі дізнався, що є можливість поїхати за кордон. Щоб... На стажування, наскільки? Стажування, так, угу. Так. І до кінця першого курсу я вже вивчив німецьку мову. Так, вивчив німецьку мову, базу, щоб потрапити, пройшов відбір. І потім подзвонив до Маркуса, до власника Хавестагро. Кажу, Маркус, я їду в Німеччину. До мене каже, як ти їдеш в Німеччину? Кажу, я вивчив мову і хочу спробувати свої сили там, навчитися чогось і потім прийти до тебе працювати. Ти прийшов в Україну працювати, і я вирішив, що я там навчуся, і потім прийду до тебе, буду тобі допомагати. Ну, про німецький стиль управління і, власне, про власника Хавестагро ми обов'язково ще сьогодні поговоримо, бо реально дуже цікаво дізнатися, чим відрізняється от власник німець, власник українець з вашого досвіду. Наскільки я розумію, любов з дитинства, і батько теж дуже вплинув на ваше становлення в агробізнесі. Так, так. Напевне, все-таки завдяки йому. Тому що він розказував для Маркуса там на роботі, що в мене є син, який постійно ковиряється на городі, хоче щось таке. І тоді Маркус теж мене побачив, і він був теж зацікавлений в цьому. Так, потім в Німеччині я пройшов, почав глибше вивчати сільське господарство, глибше ковирятись там. І в Німеччині трошки інше, вони, в них немає спеціалізації, наприклад, якщо ти агроном, то ти суто агроном. Ні, там ти спочатку вивчаєш і в тваринництві, і в інших галузях. Щоб орієнтуватися так, загалом. Так, ти мав таку орієнтацію в тому всьому. Потім я на різних господарствах проходив стажування, в Швейцарії навіть пробував. І згодом навіть вступив до вишу на майстерський курс. І після того повернувся в Україну і почав працювати Маркуса. Можна я подякую, що ви повернулись в Україну? Враховуючи, що у вас, я бачу, і був шанс залишитися не тільки в Німеччині, а й взагалі в різних країнах. Я вам дякую за те, що ви працюєте в Україні. Так, можливості були, і мені теж пропонували роботу там, але я все-таки вирішив, що ні, це була моя мрія, я повернусь сюди і буду працювати в Україні і за тими німецькими підходами. Це дуже гідно, дякую. Пане Олеже із КВС Україна, як вас доля пов'язала із цукровими буряками? Власне, Harvest Agro, як ви познайомилися, і як ви комунікуєте зараз? Мабуть, моя доля схожа трішки така, як в Олега, але оскільки я вже людина старша, то, мабуть, так само і десь з підліткового віку в мене доля пов'язала з цукровим буряком. І я згадую або ж аналізую деякі моменти, і завдяки долі я, мабуть, маю справу останніх 20 років з цукровим буряком інтенсивно. Ось. А я пам'ятаю просто, що я родом із села, завжди сіявся цукровий буряк, і в мене дядько працював на тракторі МТЗ-82 з бочками, який носив аміачну воду, він мене брав кататися. І за тиждень часу я просто бачив, що цей буряк зеленіє, думаю, що ж вони туди вносять. Мені досить цікаво було. І я спостерігав 4-5 років, думаю, а що ж там буряка цього нема? От, коли ж його вже там знову посіють? Ну, я зрозумів, що це сівозміна. Ось, і в ті часи, якщо порівнюючи з теперішніми, буряк збирався, ну, він зовсім по-іншому. Це комплекс багатьох операцій, можу приклад навести. Для колег це йшла БМ-ка, потім йшла мітла, потім йшов КС без бункера, ось, потім йшов разом з комбайном трактор з прицепом, і ті буряки на край відвозив. Ось, ну, от такі були операції, але врожаї, ну, на той час, якщо порівняти з теперішніми, вони далеко не ті були, але ми, українці, ми розвивалися, ми працювали над тим. От, тобто, був такий етап в житті. Основна кар'єра по цукровому буряку, вона в мене почалася з 2003 року, коли я потрапив на один із цукрових заводів в Олені. Ось, я безпосередньо мав справу з цукровим буряком, я мав справу з посівним матеріалом,
Я мав справу з партнерами цукрового заводу, вів з ними тісну співпрацю. Доля, яка пов'язала з Harvest Agro, вона почалася в 2005 році. Я чітко пам'ятаю, що це перша площа 30 гектарів була. На сьогодні біля 1000 гектарів, Олег підтвердить, так? Так. Десь так. Ось, і це була селекція КВС. З того часу вона була постійно присутня в портфелі Harvest Agro. Ось, і співпраця, вона досить була таки тісна. От, гарні стосунки з Маркосом Шуте. Ось, з 18-го року ми познайомилися з Олегом. І з того часу ми підтримуємо тісні стосунки в розвитку цукрового буряка. Ось. Я можу сказати, що я вам по-доброму заздрю, взагалі заздрив підліткам, у яких є родичі-трактористи, і можна напроситися покататися. Бо, я бігав за Т-150, пам'ятаю, як вони виїжджали на поле, і напрошувався у бабці в селі, щоб мене покатали. Не кожен хотів брати. Не кожен хотів, звичайно, дитину брати. Тож по-доброму заздрю. Пане Олеже з Harvest Agro, цікаво порівняти підхід роботи українських аграріїв і підхід роботи німців. Тому що, ви знаєте, так сказали, я просто взяв, зателефонував власнику Harvest Agro, поспілкувався з ним. Це реально можна так зробити, ніяких проблем не виникає? Так, це дійсно так. Маркос постійно, він відкритий до людей. Тобто він... можуть прийти до нього прості люди з села і просто ним говорити про якісь проблеми, про будь-що. І він це все сприймає дуже легко. Це в українській мові є таке слово «людяний» дуже. Так. Погоджуюся з цим. Щодо агрономічної сторони, він більше дивиться на поле. Він орієнтується, щоб було краще на полі, краще дивитися до культури, до поля, аніж до більш організаційних питань. Тобто для нього важливо спочатку поле, а потім організаційні питання. І, можливо, тут будуть якісь теж проблеми, якщо порівнювати з українськими компаніями, де в них все налагоджено, організовано, вони працюють набагато швидше. Але ми більше ставку ставимо на поле. А можете пригадати в комунікації, що було, можливо, незрозумілим? Незрозумілим в роботі. От ви, знову ж таки, працюючи і в Україні, і працюючи в німецькій компанії, що було доволі незвично для вас особисто? Коли я повернувся за кордону, я вже трошки навчився того німецького, як німці працюють. Ну, можливо, дисципліна, бо ми знаємо, що у німців залізна дисципліна. Так, вони більш дисциплінованіші, ніж українці. І коли я повернувся звітом, в нас в основному був український колектив. І було важко влитися трошки, тому що вони думали, ага, ти приїхав за кордон, а ти щось трошки будеш не такий, як ми. Але воно все з часом налагодилося і прийняли в колектив, тобто дуже швидко влився, особливих проблем не було. А як змінилася робота під час повномасштабного вторгнення? Якісь новації були? Яка реакція взагалі на ці події була? Перші 3-4 дні, напевно, да, широкомасштабного вторгнення були шоком для всіх. Ми не розуміли, що буде далі, як поведуть себе власники німці, тому що бізнес в Україні, бізнес немалий. Але через 4 дні ми зрозуміли, що ні, вони не міняються. Вони сказали, що ми будемо тут, ми більше... Тобто ідей поїхати не було? Ні, вони ще більше полюбили Україну. Я пропоную до практичних питань вже безпосередньо перейти. Ми вже такий, знаєте, портрет собі намалювали, але все ж таки, за яким принципом сформована сівозміна у вашому підприємстві? Це більше комерційний підхід чи все ж таки науково обґрунтований? Більше обґрунтований. Обґрунтований. Так. Основне завдання нашої сівозміни і підходу, теж можна назвати так, це довготривала родючість ґрунту. То ми вносимо органіку, ми дивимося наперед, ми плануємо наперед. То, по суті, це і в цьому і полягає різниця з більшістю українських підприємств. Це в більш широкому використанні органіки, так, напевно. А може, варто розказати просто декілька слів про саме господарство Harvest Agro?
Я так розумію, більше 20 років ви вже саме господарство працює так на території України, і, напевно, його можна вважати таким одним із хороших прикладів іноземних інвестицій в аграрну сферу. І у вас, я не знаю, наскільки ви, може, розкажете рослинництво і тваринництво, яке там співвідношення? Тваринництво ми ще не маємо. Але плануємо, наскільки я розумію. Ні, поки що ні. Поки що ні. Ми працюємо з іншими тваринницькими комплексами, де ми в них купляємо курячий помет. Це для... І також шукаємо інші різні... Теж працюємо, наприклад, з зоопарком міським Луцьков, де ми в них забираємо перегній. Органіку. Так, ми їм привеземо, трошки зерна, і ну, просто так. І вони нам кажуть, що заберіть, це для нас буде великий плюс. І ми шукаємо різні такі варіанти, можливості. Тобто у вас і органіка екзотична є, якась так, частина. Так. Ось. І загалом зараз, якщо про Хавестагро, ми маємо порядка 5000 гектарів землі. По сівозміні, якщо дивитись, у нас 20% це будуть цукрові буряки, це 18-20%. До 30% маємо озимої пшениці, порядка 20 ріпаку озимого, і по 10 кукурудза та соя. А курячий помет ми під цукровий буряк, під ріпак, ми завозимо все з інших господарств. Тобто в одній сівозміні, ну це я би сказав такий німецький варіант, що присутній і ріпак, і цукровий буряк. Хоча українська класична агрономія каже, що бажано уникати такого поєднання. Але ну, на практиці я справді і в Німеччині бачив частенько, і тут дивлюсь, що все-таки воно присутнє. Так. У мене є інформація стосовно цукрового буряку, зокрема у вашому підприємстві. У сівозміні вашого підприємства присутній стабільно цукровий буряк, і селекція КВС посідає, знову ж таки, почесне місце. Також ви регулярно з року в рік отримуєте високі результати. Наприклад, знову ж таки інформація, в 2022 році рекордний врожай гібрида Smart Populara КВС. 92 тонни на гектар в заліковій вазі. З укристістю 17,4%. Поправляйте, якщо я, можливо, помиляюся. Вже було трошки більше. Трошки більше. Скажи, Олег, цифру, будь ласка, бо так, вона більша. Так, там тоді, коли закрили збір урожаю, то в нас вийшло 104 тонни. Нічого собі. В заліковій вазі. В 2023 році залікова врожайність гібрида Ладіслава КВС перетнула позначку у 100 тонн на гектар. Правда? Так, чи більше було? Трошки більше. 102. На демо-ділянках. Ми спочатку висіяли, якщо я візьму наперед, забіжу. Селекція КВС у нас присутня не тільки як цукрові буряки. Ми теж висіваємо інші культури селекції КВС. Це і озима пшениця, і озимий ячмінь, ріпак. Трішки. Тому це селекція КВС у нас посідає почесне місце. І, наприклад, буряк. За останні два роки ми висіваємо 100% від КВС. КВС. Так. Щодо Ладіслави. Ладіслава зайшла минулого року на ринок перше. Як це ЦР+, циркоспороз плюс, бо ця хвороба в нас досить поширена. Ми про це теж будемо говорити обов'язково. Коли нам сказали про неї, то візьміть на товарний посів. Ні, ми вирішили, що, мабуть, візьмемо тільки на демо. Але потім... Коли пройшов певний період, ми сказали, ні, це, мабуть, буде майбутнє. Так. І вирішили ще взяти на 25 гектарів товарний посів попробувати. Ну, Ладіслава, це можна сказати, ми колись вже обговорювали, що це прорив на ринку, так. Аналогів просто якому немає. Так, так. Потім ми зібрали демо, на демо-ділянці Ладіслава дала в нас 104 тонни в заліку і в товарному посіві 102 тонни на гектар заліку. У мене є ще дані стосовно цукристості Ладіслави, практично 16%, 15,9%. Хороший показник. Так, на те, дивлячись на те, що вона збиралась вже в пізні строки. Останньою, так. Пізні строки, було дуже великий шар снігу, були морози, і все-таки цукристість 16%. Очікували дещо більше, але в нас була надмірна кількість опадів, і накопичення цукрів як такого
що ми очікували, не відбулося. Але ну, база, в принципі, також влаштувала, але тут показник високої поражальності. От, ну, дуже тішить. Гарно. Треба сказати, що для західного регіону в цьому році це така нормальна цукристість. Цифра, да. Вона просто цукристість, да, правильно Андрій Богданович підмітив, вона в регіоні Волинська-Рівненська область, частина Львівщини, вона десь і така варіювалася. Шановні наші колеги, і тут би хотілося трохи докладніше дізнатися, як взагалі вдається досягати таких результатів, пане Олеже, Хавестагро. Ну, в основному ми дотримуємося сівозміни. Наш буряк повертається через 5 років на те саме місце. Це, як я говорив раніше, довготривала родючість ґрунту. Дуже важливу роль відіграє в нас. І підбір гібридів. Ми до кожного поля підбираємо індивідуально. Тобто ми не можемо взяти, якщо Ладіслава в нас зайшла на ринок, прорив такий, да? Ми не можемо її взяти на всю площу, тому що ми маємо теж проблеми. Ми маємо проблеми з нематодою, тому що 1000 гектарів буряка, це немало, цих 20%. І Кореневі гнилі присутні. Всі проблеми маємо. Так, так. Тому тут важливу роль відіграє підбір сорту до кожного поля окремо. Потім ми завжди пробуємо щось нове, пробуємо експериментувати, ми не боїмося. Можна я додавлю, Олеже, в Олега присутнє демо, яке купається комбайном, і всі новинки, які ми маємо в своєму портфелі, вони проходять через його демонстраційний полігон. Ми на демо-ділянках не тільки селекцію КВС випробовуємо. Ми так беремо інших, також ми залучаємо. Інші селекції. Так, так, так. Тобто ви не боїтеся експериментувати, я б навіть так охарактеризував. Це певні треба випробування. Треба сказати, що і КВС не боїться конкуренції. Звичайно. Але ексклюзивні якісь поради мені б хотілося зараз почути, щоб і глядачі, і слухачі теж почули. Пане Андрію. Цікаво, от ви згадали, що у вас все присутнє із проблем. Ну, перше, що можуть сказати наші слухачі чи глядачі з інших регіонів, з центрального чи східного, та в них там на заході дощів вистачає. От припустимо цього року, який рівень опадів, ну припустимо за вегетацію, там якщо взяти з квітня місяця, там по жовтень якийсь, якщо ви пам'ятаєте цю цифру. Більше, напевно, 600. 650. Більше 600. Тобто, так, ну, порівнюючи з іншими регіонами, де це може бути 250, все-таки величезний фактор, величезний вплив має такий погода. Так. І у нас захід трішки поділився з опадами, тому Хмельницька і Тернопільська область на 150 міліметрів, мабуть, менше навіть випало десь так. От навіть такий момент буває. Тут можна ділити не тільки захід. Я можу навести приклад. В цьому році, як було, ми маємо на господарстві ще 3 дільниці. Тобто центральна і ще 2. І вони географічно приблизно 40 кілометрів одна від одної. По циркоспорозу була дуже цікава ситуація. На одній з дільниць, коли практично дощів не було. Да. Це буяни. Це буяни, так. У нас практично не було там дощів. А в підлосі заливали, ми не могли зайти в поле. Там ми геть могли... вода стояла в міжряді, в буряку. І... Так, так, так. Ну, була така проблема. І проблем з циркоспорозом на ту дільницю взагалі не було. І так вийшло, що там горбиста така місцевість, і нам потрібно було буряк викопувати там швидше, щоб потім не застала нас зима. До речі, там смарти були посіяні. Так, там були смарти посіяні. І це змусило нас швидше зайти в поле. І тоді ми не дочинули, можливо, там по врожайності. Там вийшли ми на середньому 86. Але для вересня місяця, я вважаю, що це гарний показник. 86 тонн. То... Заліку. Так. Ну, заліку. Але цікаво все-таки, чи поділитесь ви секретами. От в першу чергу, за такого рівня опадів, будемо казати, достатній. Яка у вас система живлення? Ви кажете, що органіку використовуєте, це раз, але ж певно є ще й мінеральні добрива. І цікаво також послухати вашу стратегію контролю циркоспорозу. Скільки обробітків ви плануєте і як ви працюєте? Чи ви працюєте за, умовно, скажімо, німецьким підходом по симптомам і не раніше? Чи все-таки, як рекомендувала наша, знову звертаюсь, класична агрономія, превентивно працювати, тобто ближче до такого календарного підходу? От як у вас реалізовано це? До показників ще вернусь.
В Німеччині 80 тонн на гектар – це погано? Мінімум. Мінімум? Так. 90 – це так, 95. Це нормально. Це добре, а більше 100 – це супер. Тому ми прагнемо до, так як ми, більше 100. Ну, не у всіх регіонах у Німеччині можуть теж похвалитися такими показниками. І в них середній показник, якщо дивитися, там до 80, здається. Тому що, ну, Східна Німеччина... Наприклад, не, ну, наскільки наші колеги кажуть, КВС-овські, це одні опади, десь є регіони з більшими. Ну і ви, власне, кажете, що 40 кілометрів різниці і вже... Так, дійсно. По живленню буряка, розкажу, ми в основному під цукровий буряк азот отримуємо за рахунок органіки. І яких там десь порядка 10 кілограм ми кладемо вниз. Зараз ще теж це цього. Різні види органіки, це гній з зоопарку, ні. Це курячий пом'ят, це відходи мелясної барди, так? Так, так, так. Але і дефекаційний ставка, бруд, наскільки пам'ятаю. Основна ставка під цукровий буряк – це курячий послід. Так, ви його закуплюєте. І мелясна барда – це відходи заводу. Малясна барна. Біоетанольного спиртового заводу. Так, так. Малясна барна переробляється в технічний так, спирт. Так, ну, має азот, фосфор, калій. Так, і за рахунок цих органічних добрив ми закриваємо азот. Фосфор, калій не закритий за рахунок органіки. Азот, фосфор. Калій ми мінеральний в нас робимо. І все вноситься з осені у вас? Якщо встигаємо, так. Не завжди погодні умови дають, тому що якщо дивитись, важка осінь, у нас, ну, вся сила зосереджена на цукрових буряках, це буксирування, вивезення, тобто такий процес дуже, дуже складний. Він потребує техніки, вся техніка в тебе задіяна майже в цукрових буряках, ось збори врожаю. І ми тут багато експериментуємо останніми роками. Ми пробуємо сидират сіяти. Ми закладаємо з осені добриво, це трошки того азоту, що я говорив, 10 кг з мінерального, що ми можемо взяти до 10 кг. 4-10-22, наприклад, ми закладаємо в рядок. Ми культистріпом трошки працюємо, на 45 сантиметрів йде лапа міжрядня, і на глибину до 30 сантиметрів ми кладемо ось ці порядка 200 кілограм цього добрива. Потім весною ми зробили культивацію там до 10 сантиметрів, і ми в ті самі рядки, де ми носили це добриво, вложили, ми в ті самі рядки висіваємо вже буряк. Стріптіл якийсь такий. Так, він наполовину. Наполовину стріптіли, тому що ми ще перед посівом робимо обробіток мінімальний. А до речі, скажіть зразу, оранка чи рихлення? Ні, ми не маємо. Рихлення. Ну, він каже 40, Олег каже 40 сантиметрів, це якби, ну, воно рихлення, не рихлення, виходить. Ну, там 30 порядки виходить. 30. Ні, 30, на 30, на 30 кладемо ми добриво. Це добриво, да, але це з осені, якщо встигаємо. Ну, основний обробіток, так. Так, а потім 10 сантиметрів, угу. Це просто вирівняти, зробити. Ну, оптимальний варіант, і 10 сантиметрів – це закладання добрив, це живлення буряка в майбутньому, звичайно, фосфору і калію. Я би ще трохи хотів докладніше зупинитися з нашими експертами стосовно стійкості до циркоспорозу і, зокрема, технології CR+. Пане Андрію, чи справдилися очікування агровиробників щодо гібриду Ладіслава КВС у плані цього унікального механізму стійкості до циркоспорозу CR+? От цей рік видався не дуже циркоспорозним. Циркоспороз, я не знаю, як у випадку із Хавестагра, ну, вірніше, знаю, але Олег може доповнити тоді. А на більшій території України циркоспороз цього року з'явився досить пізно, і тому не було того ефекту, що вже, скажімо, із середини вересня можна побачити різницю між гібридами CR+ і звичайними гібридами. Але, ну, ми розуміємо, що циркоспороз важко поки що прогнозується, і КВС певні зусилля докладає і для розвитку моделі прогнозування циркоспорозу, яку будемо тоді реалізовувати в нашій, скажімо, комп'ютерній системі
землеробства, яка зараз теж розробляється. Тому от цього року лише в пізніший період можна було побачити цю різницю. Ну, Олег скаже, як у них було. На рахунок Владислава там взагалі, ми коли вносили фунгіциди, ми до неї майже не дивились. Вона постояла постійно зелена, але ми наперед працюємо. Ми не працюємо по тому, що з'явилось на полі. Все-таки наперед. Ми наперед, так. Я Олега підтримую в цьому, бо це вже може бути запізно. Владислава ми зробили 3, тому що ми не знали, як вона себе поведе. Ми робили, тому що запланували. Планували навіть 4, але зробили тільки 3. А 2 чи 3? 2, по-моєму, я пам'ятаю, була цифра. Бо я ж їздив, ще ж наголошував весь час. То. На 2 полях на мене була весіна. І ага, на одному полі та, було 3, так, на іншому ми там, де суто була Владислава, бо тільки 2. І по інших полях нас було 5 обробок. Тобто можна сказати, що для класичних буряків в середньому в своїй технологічній карті, в бюджеті ви плануєте десь 5 обробок. 4, а 5 це вже буде страхова. Так. От, наприклад, буяни, там, де весінні були смарт-гібриди, там була запланована рання копка, і ми туди планували навіть 3, а 4 вже була страхова. А по центральній дільниці в Підлосі, там, де в нас був буряк класичний, ми туди планували 4, тому що там запланована була пізній збір, і ще через інші фактори, які були на заводі цукровому, вони запустились пізніше. Ми мусили ще одну додаткову 5 робити обов'язково. Так, але чи вдалося стримати? Не вдалося, да, бо в вересні, ну, воно якось так відбулося, що моментально, скажімо так, за якихось декілька днів. І ну, це от Олег може сказати по циркоспорозу в західному регіоні в цілому, як він розвивався? Він розвивався точково, і він, якщо брати Львівщину, Волині і Рівне, в кожного по-різному. Ще дехто встиг викопати або ж зробити фунгіцидні внесення раніше до щільного тиску хвороби, то вдалося втримати. І де, відповідно, було менше опадів. Ось. А де от на відділку в Олега в Підложцях, то ну, я би сказав, що ну, досить серйозно уразилися інші гібриди. Да? Ну, Владислава, вона цей тиск витримала. Ну, от такою загальною фразою можу сказати. Але він був в порівнянні, якщо з 22-м роком, 23-м, 22-м, то він був інший все ж таки. От, якщо 22-й рік брати, це прояв такий був в кінці серпня. Тут був він в вересні. Ну, отак десь. Пане Андрію, якщо говорити, продовжувати тему Владислава КВС, то як реагують партнери з інших регіонів України? Тому що я знаю, спостерігається бум зараз на Владиславу. Бум спостерігається взагалі на насіння цукрових буряків цього року. Звичайно, тут є свої фактори, і не всі з цих факторів, я би сказав, позитивні, бо деякою мірою це і вимушений крок. А стосовно Владислави, то зацікавленість у гібридах системи CR+ присутня у всіх регіонах, і Схід, і Центр, і Захід. І відповідно, і наша стратегія розвитку цього напрямку, вона теж відрізнятиметься в залежності від регіону. Бо для деяких регіонів, можливо, достатньо буде однієї обробки фунгіцидної, для деяких, можливо, треба буде більше робити. І ми зараз теж намагаємося це вивчити, і пропонуючи вже гібриди інші цієї ж технології CR+, а в нас наступного року з'являється ще один гібрид, який називається Балансія, теж гібрид системи CR+, ми намагаємося вже адаптувати до кожного регіону і саме систему контролю циркоспорозу. Ну, але ще над цим працюємо, і нам, безумовно, дуже важливий досвід таких партнерів, як Хавестагро і інших партнерів, які ось взяли вже такі гібриди на випробування, такі польові. Тому будемо ще дивитися і наступний рік, як мінімум. З якими проблемами стикається ще Хавестагро в плані вирощування цукрових буряків? Ну, тут можна так сказати, що проблеми у нас присутні всі. Так, це циркоспороз, це кореневі гнилі. Метода.
Нематода, да, та сама. І ми би хотіли мати якийсь такий універсальний... Щоб все і зразу. Так, так, так. Таке можливо? Ну, я хочу сказати, що наші селекціонери, вони завжди на крок попереду, і якщо повертатись до мого досвіду, а саме на попередній роботі я займався реалізацією насіння для партнерів цукровозаводу, то вони завжди були на крок попереду. Якщо порівнювати там резоманію то саму, то на сьогоднішній день це як стандарт іде, усі абсолютно гібриди, вони мають стійкість до резоманії. Якщо були виклики до нематоди, селекціонери працювали над нематодою. Якщо це проблеми кореневих гнилей, вони працюють на кореневих, проти кореневих гнилей. В нас є такий гібрид. Ось. Але щоб створити універсальний такий гібрид, щоб все і зразу, ну, я думаю, що над тим працюють. Не знаю, підтвердить Андрій Богданович. Можу сказати так, що це справді, хочеш не хочеш, а і селекція розуміє, що це майбутнє якихось найближчих, ну, можливо, 15-20, можливо, там 30 років. Бо справді проблеми накопичуються, площі під цукровим буряком практично не розширюються, буряк обертається всі в зміні на одних і тих же площах, тобто накопичуються патогени, і буряк майбутнього матиме мультирезистентність, включатиме в себе і стійкість до кореневих гнилей, і нематоду, і циркоспороз, і, можливо, ще якісь інші параметри. Так що, ну, селекція прекрасно розуміє, що іншого виходу немає. Так, ну, від себе добавлю, що так як Олег в себе робить, рекомендую вести історію полів, якщо окремий підхід до того чи іншого масиву, якщо ви потенційно знаєте, що у вас там може бути, чи там проявитись нематода, чи кореневі гнилі, ось, то рекомендую вести поки що історію полів і підбирати саме ті гібриди, які мають ту чи іншу стійкість. Але все. Це, мабуть, не для великих таких компаній. Це дуже важко, напевне, окремий підхід до кожного поля зробити, на мою думку. Ну, ми зараз вивчаємо питання оцих електронних систем з використанням, в тому числі, супутникових знімків. І, по-хорошому, наше бачення, що такий елемент, як ведення історії кожного поля, він повинен бути обов'язково присутній, щоб агроном, відкривши те чи інше поле, розумів, що там 3 роки назад, 5 років назад була проблема нематоди, і він уже розумів, що треба там планувати. Але важливо, щоб він не тільки відкрив в машині, приїхав до поля, відкрив історію поля, а не вийшов на поле. Це можливо, це зараз дуже багато є молодих агрономів, і які працюють на холдингах. І це одна така з, ну, на мою думку, що це мінус. Угу. Що, покладаються на електронні цифрові технології. Так, все. От мене Марко скільки вчив, ми поставимо машину і підемо, будемо середину поля ходити. Йди не тільки в одній точці. Якщо ти сьогодні декілька, дивишся тут, звичайно, то ти завтра дивись в іншому місці. Угу. І знову постійно. Знову ж таки, майбутнє, як то кажуть, за цифровими технологіями, але при цьому грамотний такий живий підхід наживо, як то кажуть, ніхто теж не відміняв. Тут можна, моя думка, поєднувати і перше, і друге. До речі, трошки відступаючи в сторону, я пригадую, років 5 назад почала циркулювати в аграрному середовищі така думка, що з часом професія агронома вона зникатиме, тому що це все буде мінятися чи то штучним інтелектом, чи то цими всіма електронними супутниковими роботизованими там якимось системами. Ну, я підтримую Олега, і поки що найближчим часом я такої перспективи не бачу, тому що і техніка не дозволяє детально подивитися кожну ділянку поля, і агронома поки що ніхто не замінить, бо якби воно було так просто все рахувалося там в якихось екселівських таблицях і так далі, то було би, звичайно, перспектива такої заміни була би вже очевидною сьогодні, але ж ні. Але я от повернуся ще до, якщо вже за калькуляції і екселівські таблиці згадати, от чи використовуєте ви якусь таку електронну систему, бо в Європі воно все ж таки, та й в Україні розвивається. І ще одне питання хотів уточнити, от по, все-таки по внесенню добрив, по живленню. Ви з року в рік отримуєте досить великі врожаї, і очевидно під ці врожаї і плануєте внесення добрив. От якщо
в елементах сказати по НПК, скільки ви все-таки ось вносите в середньому? Якщо ми дивимося, те, що ми вносимо в органіку, це буде порядка 150 кг азоту ми отримаємо. Можливо, трошки більше, тому що це коричі помети і малясна борда. Малясна борда ми рахуємо від логістику теж. Тому що вона довозиться вантажівками до полів, і ми прораховуємо, скільки нам вигідно її привезти. Чи це буде 10 тонн, чи це буде 15, чи 20. І є поля теж, які дуже близько до, логістично дешевші, то ми там більше будемо схилятися на цю малясну борду. Так, а про мікроелементи ми взагалі не думаємо, тому що у нас вистачає органіки. Так і практика показує. Так, так, так. Але ми дивимося теж карти NDVI. Угу. Ми бачимо, якщо щось там не так, і ми вийдемо, подивимося, ми зробимо аналіз. Ми проаналізуємо, чому там щось не так. Що не вистачає? Так. Чому забарвлення змінилося в листку? Також цікаво вапнування, наскільки часто вам треба проводити на ваших ґрунтах. Дефекатом вони проводять. Так, ми вносимо дефекат. Якщо дивитись, теж ми його не отримуємо завжди. Якщо ми вивозили буряк з глибокої долини на Радехів, ми, коли машини їхали по буряк, зворотньому напрямку. Логістика. Так, угу. По логістиці. Вони привозили. Якщо ми були забезпечені дефекатом, ми мали цей дефекат, ми його вносили. Був такий рік, що було дуже мокро, ми не могли його висипати ніде. Хотів би зупинитись на дефекату і роз'яснити нашим буряководам чи майбутнім буряководам глядачам, що дефекати є різні. Є дефекат, наприклад, має 70% вапна містить, і там десь елементи жилення 30% остальних. А є дефекаційний бруд. Це дефекаційний бруд, який міститься на полях фільтрації самого цукрового заводу. Тобто це різні речі. І в дефекаційному бруді міститься 30% вапна, і далі органічна субстанція йде. Ось тут, тобто є різні дефекати. Ось. Дефекат цей, що Олег бере, це VC фільтпреса, і де вапна в межах 70%. Так. Ну, якщо все добре, то у нас виходить 4 роки. Але регулярно проводите контроль ґрунту на рівень pH і, можливо, інших елементів. Так, це регулярно. За останні 3 роки це тоді, коли підняли ціни на азот, ми прорахували, що дешевше вкласти кошти на аналіз, тобто всіх полів, аніж просто викидати гроші на. По нормах працювати. По нормах, чи все-таки диференційовано хочете вносити? І диференційовано теж. Ми частину працюємо диференційовано, частину працюємо по нормах. Я тут під час спілкування зрозумів, що немає якогось сталого одного підходу. Весь час, шаблона немає, ні. Весь час експериментується і в залежності від все прораховується. От я розумію німецький підхід. Все прораховується, всі найдрібніші якісь моменти. Що дешевше, що вигідніше і яким чином можна прибуток збільшити? Воно, розумієте, Володимир, це культура, яка помилок не пробачає, але власний досвід 20 років буряку, він не може бути одинаковий. Кожен рік він різний. Ось тому і тут потрібно дивитися, прораховувати такі всі дрібниці, не дрібниці, а деталі при вирощенні. Звичайно. Пане Олеже, а що ж з нормою висіву насіння цукрового буряку селекції КВС? Тому що колеги, наскільки я розумію, підказували мені, що вона нижча, ніж потрібна. Так. І в них вона давно нижча. Давно нижча. Норма висіву в нас не тільки в цукрових буряках, і в інших культурах. У нас набагато нижча, ніж в інших господарствах. Чому так? Ми над цим працюємо постійно. Ми пробуємо навіть ту саму пшеницю, якщо ми експериментуємо. Ми висіваємо від меншої до більшої норми. Ми так само на сої. І на цукрових буряках ми стоїмо вже з нормою 104 тисячі насінин на гектар вже, напевне, з 2010 року. Так. Пане Олеже, КВС. Це я ще пам'ятаю з попередньої роботи, бо я вже четвертий рік в нашій компанії «Славні КВС» працюю, і це в них така дійсно норма. Але
Чи можу я рекомендувати? Поки що я рекомендую 1,2 середню таку норму весіву, але в них це виходить. Ми тут, нас це все не просто, тому що так. Тут ти повинен створити ідеальні умови. Щоб мати оптимальні сходи, ти повинен зробити ідеальні умови. Це підготувати ґрунт, це зробити ідеальне посівне ложе. Це ти пізніше потім враховуєш той фактор, що ти можеш економити воду. Можна додати, Олег? Так. У Маркоса ще раніше, в нього свята і святих, і це я вважаю, що правильних, передпосівний обробіток, основний обробіток ґрунту з осені, передпосівний і сам посів. Ну, надавали ми раніше там від цукрового заводу послуги, налаштування сівалки, ну, це свята і святих, це глибина посіву, і я, ну, це дуже правильно, і в майбутньому це запорука врожаю. Ось, то, ну, дуже такий деталізований і скрупульозний підхід до норми висіву. Так, ми оцю глибину, навіть, щоб положити ту насінинку, можемо на коліна глазити півдня, так воно є, навіть Маркус. Це дуже добре, коли при посіві, коли ми в офісі не відсиджуються. Ні, коли ми починаємо сіяти буряки, дуже добре, коли є Маркус. Так. Тому що ти з ним, так, дійсно, ґрунт ще холодний, але, кажеш, Маркус, встань, можливо. Так, але воно так є, воно допомагає, від нього багато чого тут навчився під час посіву. І оцих 2 сантиметри треба зловити, тому що поля... Це дружність сходів, це рівномірні сходів, це ж врожай. Ми висіваємо 104 тисячі, і ти не знаєш, які будуть погодні умови. Тому ми хочемо зловити ту вологу першу відразу, щоб швидше насінина прогрузувати. Щоб воно наклюнулося. Так, ми маємо теж такі частини полів, які трошки рельєф складний для нас, і там проблема є з друтяником. Ми хочемо, але ще не дійшли до того, щоб там трошки збільшити її. Але ми зараз замовляємо постійно подвійну протравку. Так, це так. Це затратно, плюс 25 євро, якщо я не помиляюсь. Але ефективно. Але ми прорахували, що це нам вигідніше. Тобто можна захистити на початкових стадіях росту розвитку буряка. І це за підрахунками дешевше, ніж потім доводити до пуття. Так, так, так. І ще ми вносимо інсектицид додатково в рядок. Це останні, напевне, 3 роки. Спочатку ми тільки на проблемних площах, де такий рельєф трошки був. А зараз останні 2 роки, минулого року і на цей рік, ми вже запланували під весь посів внести гранул. Ну, це проблема не тільки в Хавестагро, і в інших наших партнерів також присутній такий шкідник, який досить шкоди серйозно задає. Так як в нас буряк повертається на те саме місце через 5 років, ми менше маємо проблеми з довгоносиком. А взагалі присутній в регіоні він? Бо він так, да, особливо присутній. Від сусідів. Да. Ви якось так радісно сказали. Так. Розкажу, був такий момент. У нас було поле з буряком посіяне. Був асфальт, і через дорогу минулого року в сусідів були буряки. І зупинились машиною біля поля, вийшли, дивимося на асфальт, а вони так. Як солдати йдуть. Сусідів, да. Така армія йде. Наступають. Так, да, така армія йде. І ми не встигли, тому що тоді було сильно гаряче, температура не дозволяла нам внести інсектицид. І вони за тиждень нам з'їли буквально 50 метрів. Поля. Це для роз'яснення, як довгоносик шкодить. Він з'їдає точку росту, відновлення вже немає абсолютно ніякого в буряка. Це все, це вже знищений посів. Тобто так. Тут... І це для роз'яснення, чому в деяких регіонах України, де тиск довгоносика постійний і високий, не можуть перейти на низьку норму висіву. Тому що певну кількість рослин планують як жертву довгоносику. Тобто такий досвід застосовувати в інших регіонах, Андрій Богданович, нереально.
Реально в тій частині, що Harvest Agro відточив, напевно, до максимуму решту елементів технології, от про які Олег казав. Це і підготовка ґрунту, і передпосівна підготовка ґрунту, і висів, оптимальна глибина висіву. Оце ті речі, де ми завжди Harvest Agro ставимо як приклад. І коли нам кажуть, що та от у нас там не то і не так, ну кажу, чомусь люди ж можуть це зробити. Але от у великих агрохолдингів аргумент завжди один такий, що та тож невелике господарство, у нас тут тисячі гектарів. Ну, в Олега в Harvest Agro скільки? 5 тисяч всього і тисяча буряка. Конвізо система нас трошки полегшує в доглядом за цукровим буряком, тому що ми дивимося більше за класичними посівами цукрового буряка, але менше вже тоді за конвізо. І ми за рахунок цього маємо можливість теж економити свій час. Тобто у вас, да, часу туди приділити. Догляд за іншими культурами. Пане Олеже, КВС Україна, можете трошки от такі інформаційна довідка, так би мовити, про технологію конвізо смарт розповісти нашим глядачам, слухачам? Це технологія, яка дозволяє контролювати широкий спектр бур'янів, технологія, яка дозволяє мати більше часу в догляді за іншими культурами. Ну і це врожаї на рівні класики, ну, без проблем. Пане Олеже, Harvest Agro задоволені, наскільки я розумію. Так, ми так швидко перейшли на конвізо. У нас останні два роки конвізо в порівнянні до класики. Перший рік було 30 конвізо, 70 класики. Минулого року 50 конвізо, 50 класики, 50 на 50. А вже на цей рік ми запланували 70 конвізо і 30 класики. Хоча спочатку планували все конвізо. А чому тоді вибір так 70 на 30? 70 конвізо, 30? Індивідуальний підхід до кожної площі. Так. Я ще додавлю, що конвізо смарт технологія контролю є така проблема в регіоні, ще падалиця класичного цукрового буряка. Минулого року ми посіяли 50% конвізо, 50% класики, тому що так заставила нас географія, можна сказати. Половина площ у нас була на іншій дільниці. Це 40 кілометрів, може трошки більше, плюс-мінус. А половина площ була на місті. І ми запланували на інший, на дальніший конвізо тим, що ми не впораємося. Якщо ми будемо мати все класику, ми не впораємося там і там. І щоб трошки більше часу приділити класиці та іншим культурам, ми посіяли туди конвізо, посіяли, зійшли сходи, ми забули за них. Реально забули. Ми така приїхали, переросли бур'яни. Це не проблема. Всі я забув. Да. Це не проблема. Восени викупав. Ми з тим справились. От. І в цьому році, так як в нас в країні війна, дуже важко з препаратами, взагалі важко з усім. І Маркус каже, давай 100% конвіза. Кажу, та давай. Ти він махнув рукою так, ек, давай. Кажу, а ви? Може ні? Може давай чуть-чуть ще залишимося на класиці, тому що якщо ми вже прийдемо на конвізу, ми будемо ліниві до цукрового буряка. І Не цікаво. Попрацювати захотілося трошки більше. Так. І хоча це вже буде теж на іншій дільниці, там 700 гектарів буряка буде, але я сказав, давай ми посіємо там і конвізо, і трошки класики. І погодився, і ми вже закупили насіння. Андрій Богданович, а чи всім потрібно переходити на конвізо смарт? І от, власне, 70% конвізо, 30% класика. Чи потрібно все ж таки 100% конвізо смарт? Багато господарств переходять на 100% вирощування конвізо. І цьому є багато пояснень, як ефективність самої технології, так і вивільнення додаткового робочого часу і техніки. І в Олега я хотів ось перепитати, а на класику ви скільки планували гербіцидних обробітків? От на фунгіцидні ми казали, що там проти циркоспорозу десь 4-5 такий додатковий.
А от в середньому скільки гербіцидних ви плануєте? Сильно далеко не плануємо. Ми, можу так сказати, наперед, приблизно 4 на заплановано. Але ти зранку дивишся одне, ввечері дивишся інше, бачиш ситуацію. І кожне поле у нас має індивідуальний підхід. На одному полі ми комбінуємо гербіциди, на одному полі ми можемо зробити 4, на іншому можемо зробити 6-7. Якщо ми, ще повернусь до того, якщо ми бачимо, що у нас поля дійсно, там маємо проблеми з бур'янами, ми не обдумуючи там зразу посіємо конвізу, тому що це вирішить нам цю проблему. Але зараз, за останні оці 2 роки війни, ми сильно далеко не плануємо гербіциди. Ми там запланували собі стандарт, і вже по ситуації ми змінюємо. Ми докупляємо, простіше докупити, ніж... Тому це що... таки є можливість докупити оперативно, так, при потребі. Так, якщо чогось не буде, ми скомбінуємо чимось іншим. Богданович, а як у кількох тезах буквально переконати партнерів, які, можливо, ще задумуються, чи користуватися Convizo Smart, все ж таки спробувати? Їх не треба переконувати. Зараз настільки багато прикладів практичного використання, коли сусіди вже використовують цю систему, що достатньо просто не бути сліпим і глухим для того, щоб зрозуміти, що це, як мінімум, варто на якусь частину площ спробувати, якщо людина до цього часу ще не спробувала. А з нашого досвіду, я, звичайно, не можу всі 100% клієнтів пам'ятати, але ті, хто спробував Convizo, можливо, із десятків і сотень таких клієнтів, лише одиниці чомусь повертаються до класики. А чим аргументують? Можливо, їм вдається ефективно боротися і трошки дешевше боротися із бур'янами за допомогою ось класичної схеми. Якщо невелика площа в них, якщо досить великий досвід, наявна техніка, тобто, от як каже Олег, що якісь поля достатньо там 3 обробітків гербіцидних, а на деяких треба 6 робити. Якщо це невеличкий фермер, але це теж не є якимось таким остаточним аргументом, тому що невеличкому фермеру не дуже хочеться морочити собі голову навіть над тим одне чи два поля буряків. І тут дуже складна якась система логіки, щоб я міг виділити якийсь аргумент. Одні ті самі аргументи можуть грати як на користь Convizo, так хтось і відмовляється. Цього року переважна більшість клієнтів, які вперше захотіли вирощувати цукрові буряки, вони саме націлені на використання системи Convizo Smart. Тому що це настільки ефективно, настільки просто, що навіть людина без досвіду може успішно виростити буряки. Дуже багато випадків теж в мене є, що ті фермери, які раніше сіяли буряк цукровий, потім відмовились, і вони зараз телефонують і запитують за Convizo, чи це дійсно працює. Дуже зараз багато таких випадків. Я тому що у нас завод зараз... Інші власники цукрового заводу, то щоб десь, і люди починають відновлювати, сіяти буряк. Ось. Але ще маю здивування, чому ще досі великі холдинги не сіють багато Convizo. На мою думку, що це для них ідеально просто. Пане Олеже, КВС Суприєм. Я від себе просто добавлю, що закріплений за мною регіон, тільки був один випадок, що повернулися до класичної схеми, але вже через рік знову до Convizo повернулися. Тобто, А з чим, цікаво, з чим це було пов'язано, що вони на один рік повернулися до класичної схеми? У них була проблема падалиці класичного буряка, це тільки із-за того, і вони думали, що вже проблема зникне. Але один рік вони класичним буряком посіяли, посапали нормально і повернулися назад. І різниця у фінансах, вона приблизно одинакова, що, як Олег розповідає, це може бути 6 гербіцидних внесень по класичній схемі, а то й більше. Ось тому, отакий був один тільки випадок. Хто індикатором був 23-й рік, хто спробував Convizo Smart, вони лишаються на цій технології. То я можу говорити за західний регіон України. Дякую. Якщо говорити за західний регіон, хто з колег з вашого холдингу бере приклад?
А можна я скажу однією фразою? Багато. Багато. Багато і питають за технологічні моменти, за технологічні деталі. Ось. А як ви думаєте, в чому феномен тоді? В підході. Підході. Звичайно. Абсолютно, ну ми вже говорили за деталі, це ну, вся суть всі, ну, у деталях. Це просто скрупульозний такий підхід до цукрового буряка. В Хавестагра в регіоні, напевно, найчастіше рекордні такі результати, рекордні врожаї. Що з року в рік практично, там чу-чу-чу, але... Але вже є і компанії, господарства, де ми теж трошки дивимося. Підглядаєте? Підглядаємо, так. А що можна запозичити у них, якщо не таємниця, звичайно? У них організація, мабуть. Тому що, якщо ми дивимося більше така, до агрономічної сторони, то в них організаційна буде сильніша, як наша. Ми тут частково, відстаємо трошки від них. Хоча ми зараз працюємо над цим для покращення того процесу і... Структура, тобто, має бути директор з рослинництва, в нього підпорядкування агроном. 8 агрономів. Ну, в нас такого немає. Нас такого немає. А хочеться? Ні. Ні. Вони справляються, в них команда потужна. Так буде нецікаво. Так. Ти тоді агроном буде сидіти на офісі. І скаже ще до молодшого агронома, чи ще там до когось. Їдь, подивись там. Так. Їдь, завезе, їдь. І тоді показники в цій врожайності ти не зможеш реалізувати. До цього на тета. Шановні наші експерти, про Convizo Smart ми вже не вперше згадуємо в КВС-подкастах, але знову ж таки виникає питання, якимось чином партнер може застрахувати себе від негативних наслідків? До прикладу, використовує Convizo Smart. Є, можливо, якась допомога, чи можна так сформулювати, від КВС Україна, пане Олеже? Звичайно, є. Усі наші партнери, хто купує технологію Smart, для них працює сервіс насіння в MyKVS. Він може придбати насіння за знижкою внаслідок стихійного лиха. Це якщо посіви знищені довгоносиком, чи ґрунтовою кіркою, чи пиловими бурями, може купити насіння за знижкою. Це, грубо кажучи, підтримка від КВС Україна. Андрій Богданович, так. Це все? Це не все. Ми згадували вже, що система чи технологія Convizo Smart на сьогодні є найбільш передовою, можна сказати, взагалі в селекції цукрових буряків. Так само вона є передовою і в насінництві цукрових буряків для КВС, тобто в виробництві насіння. Найкраще насіння, найкращої якості йде на ці гібриди. Найсильніше, найпотужніше хімічне протруєння для захисту від шкідників, от яких Олег уже згадував, і інших шкідників. Плюс до того ж КВС працює активно над біологічними компонентами. Це зараз світовий тренд. І в насінні Convizo Smart цей компонент біологічний теж присутній. І покликаний він в першу чергу для того, щоб зменшити негативний вплив від посухи. І крім цього, для деяких гібридів ми цю програму запроваджуємо вже не перший рік. Ми її випробували. Вона показала свою ефективність. Але для того, щоб іще підстрахувати, іще бути більш впевненим у позитивному фінансовому результаті, клієнти, які купують певні гібриди системи Convizo Smart, вони будуть застраховані від ризику посухи. Тобто за умови настання несприятливих погодних якихось умов, за умови недостачі вологи, клієнт матиме змогу отримати ще й грошову компенсацію певних збитків. Пан Олег із Хавестагро усміхається в цей момент. Яка думка прийшла в голову? Так як ми всі багато, 70% Convizo, тут можна ще зменшити норму висіву. І це парадокс. І це парадокс, який, скажімо, яма, яку селекційні насіннєві компанії риють самі собі. От
підвищуючи постійно якість насіння, зменшуючи польові втрати, ми в кінці кінців втрачаємо якусь частину доходу. Тому що але такі, при цьому виграє партнер. Такі господарства, як Хавестара, продовжують знижувати норму висіву. А він так і зробить. Я прям по обличчю бачу, що зробить. Спробую на демо. Оптимальну густоту, яку ви вважаєте для свого регіону? Густоту до збирання, скажімо. 90-95. 90 навіть було би нормально. Так. Ну, це в їхньому господарстві це реалія. Так і є. Так. Ну, приблизно. Це не точна цифра, але від 90-го це є 23-й рік. То, що ми з тобою рахували, то десь так. Так, ми вже зараз навіть якщо вернемося до норми висіву, хочемо зробити те, що там, де ми маємо проблеми з тим на пагорбах з дротяником, ми, можливо, диференційовано трошки добавимо її. А там, де навіть якщо візьмемо ранні посіви, ми теж додамо норму висіву. В межах 2-3 тисяч десь, так? Так, так, так. А на пізній посів ми ще зменшимо. Ну, тобто були і позитивні тенденції, додавити. Ну, я не розумію, за вашого рівня опадів сіяти 120 і там 110-115, мені здається, було б ще виграшно. Ну, ви б 120 тонн би брали з гектару, а не 100. Ми хочемо, щоб в рядку була розумна конкуренція. Щоб оцей стовбур буряка, він мав форму, щоб він не сплюснутий так, був. Так, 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 щоб він не конкурував з іншим буряком. Щоб був. Одинаково. Це ваш підхід чи вашого власника підхід? Спільний. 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 Тому що ми дуже часто разом на полі, і я йому розказую проблеми, він мені розказує шляхи вирішення. І поєднуємо це все. Він знає шляхи вирішення і питає, а як ти думаєш? Так, тому перше звучить моя думка. Так, а тоді потім, правильно. А потім... так, і до цього добавлю не для реклами, а з власного досвіду, скільки ми сіємо систему Conviso Smart, що ця система – це система майбутнього. Ми в цьому переконались. Ми з самого початку, як тільки з Conviso вийшло на ринок в Україні, з першого року ми сіємо Conviso. Спочатку було мало, потім постійно додавали, і ми зараз сміло можемо говорити, що це майбутнє. Один із перших наших демонстраційних таких промислових полігонів Conviso був якраз у господарстві Хавестагро. Було поле, де вирощувалась росторопша, я пам'ятаю. Так, так, так. Там посіяли. Підготовка ґрунту була, скажімо, не на найвищому рівні, але це була якби і думка Хавестагро випробувати нову систему в таких екстремальних умовах. І на малій площі це було 35 гектарів висіяно. Гібрид був тоді Джоконда, якщо я не помиляюся. Джоконда, так. 2017 рік, момент реєстрації. Так, так, так. І саме результат ось таких екстремальних умов, я думаю, послужив таким поштовхом або аргументом для остаточного рішення, ось що розвивати і далі цю технологію. Дуже приємно, знаєте, чути, що наші агровиробники працюють на майбутнє України і дослухаються до порад колег, партнерів. Пане Олеже, я вам дякую, що ви сьогодні зголосилися завітати до КВС Подкаст, проконсультувати, поспілкуватися з нашими глядачами. І у мене до глядачів теж таке невеличке прохання. В коментарях під відео, будь ласка, вам не складно це зробити, поділіться своїм досвідом вирощування цукрових буряків. Нам дуже і дуже важливо почути саме ваш досвід. А наші експерти, в свою чергу, періодично заходять до коментарів, читають, дають відповіді. Тож, друзі, приєднуйтесь до комунікації. Я вам дуже дякую за змістовну бесіду. Маю надію, що до нових зустрічей. В новому сезоні обов'язково зустрінемось. Ви поділитесь, можливо, новим досвідом своїм. І, друзі, я пропоную залишатися разом з нами. Знову ж таки, якщо ви ще не підписані на сторінку КВС Україна, обов'язково підпишіться. Ми, в свою чергу, завжди дякуємо Збройним силам України за те, що у нас є нагода записувати КВС подкаст. До нових зустрічей. Слава Україні! Героям слава! Героям слава!